Друзі, як вам відомо, наша компанія поставила собі за мету побудувати не лише склади, а цілий інфраструктурний об'єкт, де будуть працювати також торгові приміщення, офіси та зона відпочинку для усіх працівників та гостей. Нам важливо, щоб наші працівники та наші гості мали де смачно поснідати, пообідати, повечеряти чи просто провести час за чашечкою кави. Тому сьогодні ми їдемо в гості до нашого резидента мережі «Бістро Нектарин» і розкажемо, як він починає облаштовувати своє місце у порту. Зараз ми їдемо в вже діючий заклад компанії «Нектарин», де ми покажемо на живому прикладі, як вони працюють та годують своїх клієнтів. Привіт. Привіт, Павло. Друзі, ми вже в ТВК «Південний». Це одна з локацій «Бістро Нектарин». Ми приїхали на екскурсію до Володимира, який є засновником цієї мережі. І вже через 2 місяці він відкриває таку локацію в логістичному центрі порту. Йдемо на екскурсію. Йдемо. Володя, рік тому ми з тобою познайомилися. Я вперше відвідав цей заклад. І, чесно кажучи, був приємно здивований цим інтер'єром, який є досить нестандартний. Приємний. І, звісно, якість харчування. Тоді поїв дуже смачно і досить вигідно. Розкажи, в чому унікальність вашої мережі, як вдалося цього досягнути? Це не дивно, що тобі сподобалось. Це наша концепція і наша стратегія. Для нас найголовніше, щоб наш гість завжди отримував набагато більше, ніж у конкурентів, за дешевшу ціну. Ви не мовби сидите в класному, дорогому ресторані, але за одночасно виїсти домашню смачну їжу, великі порції за недорогу ціну. Порції точно великі, це я перевірив особисто. А тут наша лінія роздачі. Щодня ми готуємо близько 70 найменувань свіжоприготовлених страв. І це є нашою конкурентною перевагою, найбільший асортимент на ринку. Володя, бачу велику кількість людей у вас, і це не тільки сьогодні, тому що сам частенько до вас приходжу. Скільки людей ви готуєте в день? Загалом наша мережа готує більше 1000 обідів на день. Тільки в цьому закладі, за нашу історію, ми нагодували більше 1 мільйона щасливих гостей. В кінці, коли ти для себе обрав там меню, ти можеш перегуститись цукерком, так? Так. Ти мені навіть історію сказав, що у вас там декілька мішків. Так, ми десь щомісяцем видаємо близько 70 кілограм цукерок. На перерахунку на мішки це 2,5 великих мішка цукерок. Це мені дуже сподобалося. Чому в нас багато людей? Ми думаємо, що це швидкість. Середній час між закритими чеками у нас сягає 30-35 секунд. Тобто, яка би черга не була, людина за 10-15 хвилин завжди пообідає. Для нас це дуже важливо, адже в логістичному центрі порт будуть гості не лише, які будуть приїжджати повз територію, так, чи будуть відпочивати біля озера, але й це ці люди, які будуть працювати. В порті буде більше 1000 робочих місць, тому нам важливо, щоб людина могла спокійно прийти, швидко замовити, швидко отримати своє замовлення, смачно поїсти з задоволенням і вертатися, звісно, на роботу. Володь, дякую за екскурсію. Я пропоную зараз поїхати в порт, де ти покажеш, як буде виглядати «Нектарин» у нас. Поїхали! Так, ми на місці. За нашою спиною якраз фасад майбутнього закладу. Ми з Володимиром довго думали над тим, де саме має бути приміщення в локації самого логістичного комплексу. Тому ми його обрали поруч з відпочинковою зоною, поруч з зупинками громадського транспорту. І саме в цьому куті найбільше пересікаються люди, які тут далі будуть працювати чи відпочивати. Йдемо всередину. Йдемо, зайдемо, покажемо все. Дивись, тут у нас буде основний вхід. Люди, як завжди, будуть дуже хотіти сильно до нас потрапити і будуть ставати в нашу прекрасну, чудову чергу за нашою смачною їжею. Загалом концепція буде максимально все просто зроблено. Інтер'єр буде достатньо лаконічним з великими, гарними, яскравими малюнками на стінах. Зазвичай ми ставимо всюди диванчики, щоб людям було комфортно відпочивати, не тільки просто швидко поїсти, а й прийти, поговорити, випити каву.
Тут у нас буде лінія роздачі з нашими найсмачнішими стравами. Також у нас буде окремо стояти кавовий блок, де люди можуть поласувати смачною кавою. Це буде самообслуговування по каві? Чи це буде самообслуговування. Ми з досвіду знаємо, що клієнтам так зручніше. Це технічне приміщення. Тут воно буде повністю все по-іншому перероблене. Ми довго малювали цей проект, щоб було дотримання всіх санітарних норм. Повністю відділені зони. В моменту від складу заходу для працівників, роздівалка і для працівників, і повністю обладнана кухня найсучаснішими стандартами. Тобто буде стільки місць, стільки буде необхідно для того, щоб люди швидко і смачно поїли. А в нас ще є можливість розширення, тому якщо не буде вистачати, ми завжди можемо добрати площі в цьому чудовому логістичному центрі. Влад, дякую тобі за класну екскурсію. Впевнений, що ваш заклад буде найкрутішим місцем зустрічі усіх гостей. Дякую вам, я також чекаю з нетерпінням на відкриття. Ну все.